Карантинні правила на Рош Гашана розробили для Умані. Обмеження впровадила Державна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Про це повідомляють у Черкаській обладміністрації. На час святкування Рош Гашана в Умані заборонили роботу закладів громадського харчування після півночі та до 7 ранку. Як виняток лише служби доставки. Також із 15 по 21 вересня заборонили відвідування шкіл і садочків у районі паломництва. У місцях святкування встановлять контрольно-пропускні пункти та облаштують медпункти. Нагадаю, цьогоріч в Умані очікують до 10 тисяч паломників. Безпекою там опікуватимуться понад 500 правоборців.